Кропивницької зірки. У воротах Євген Пас, три центральні оборонці Тарас Качара, Бочетян. Два нападники від Романа Монарьова. Це 29-й номер Максим Прядун та 33-й Гліб Чечер. Третій Олександр Сваток, другий Артем Сухоцький, півзахист. І нападник єдиний сьогодні Артем Громов. Зверніть увагу те, що бразилець, ваш коментатор, Громов. Громов пробиває з дальньої відстані вище у команду Цюпа. Цюпа може пробити, він це робить на добиванні. Росаткін не встиг. Вбиває м'яч за межі поля. Іван Цюпа зараз приклався дуже добре. Центральний оборонець, який підключився, побачив вільну зону, пішов вперед, заповнив цю вільну зону. Ну і питання тут уже до центральних півзахисників Зорі. Кидання знову ж таки на Гордієнка. Гордієнко віддає передачу першою. Не дали Громову зараз пробити кропивнича. Качара не хотів дати пройти супернику. Караваєв удар! Врятував. Ще раз дивимось. Класний удар від Караваєва і паст. Може звучати як твердження. Передача і удар! Повз ворота. Красивий м'яч він забив ворота Ворскли. І от зараз у нього був дуже і дуже непоганий шанс між Сватком та Сухоцьким. Він знайшов вільну зону і дуже цікаво пробив. Шановні, йдуть відпочивати. До вашої уваги статистика 7-5 за моментами. Один удар у площину зірки, 0 у Зорі. Передачу назад на Сватка. Сваток дає класний пас на Опанасенко. Опанасенко! Що це у нас виходить? Виходить 1-0! Зоря забиває! Підключення Опанасенка! Головний бомбардир, якщо пенальті не заробив, то віддав яку передачу. Неймовірно, Артем Громов робить рахунок. Відзначу одразу передачу Сватка і забігання Опанасенко. Всі знали, як він це робить, але не змогли його зупинити. Ось тут класно підключився потім Громов і дограв цей момент до кінця. Здавалося, все банально просто. Зміщення з флангу в центр. Але там Оганесян якраз, який грає от по всьому флангу, він не дограв цей момент з Опанасенком. Він дав десь пройти. І арбітер не став одразу ставити пенальті, а він дав цей момент дограти. 1-0 робить луганська команда. І Артем Громов забиває свій м'яч, напевно, зірка це для нього якась фартова команда. Тому Луньова. Луньов зараз виривається на ударну позицію. Луньов пробиває. Все-таки контратака. В простій ситуації вже небезпечний момент. Луньов. Луньов удар! Паст відбиває. Дати передачу. Удар вище воріт. Вже Євген Паст. Прямий удар хотів в ближню. Безстрашний Опанасенко сьогодні. Громов! Громов пробиває! Який сейв зараз робить паст! Сухоцький класно скинув на Громова. Класний удар, але й воротар. Як колись Басов говорив, що в нас не мішок на воротах. Караваєв! Ще один забіг, штрафний майданчик, Караваєв! Караваєв! Опанасенко рветься вперед. Треба виходити вперед, гонці. З його поверненням все стало набагато небезпечніше в атаці. Є передача в штрафний майданчик. Ще б трошки пробив би Петро. Ось тут є передача. Ну там і бабач. Вунь скидає в центр. Чичиков! Чичиков пробиває Вуні! Дуже крутий матч. За своїм наповненням надзвичайно крутий.